запозичуємо найкращий досвід усіх країн Європи. Тобто ми не намагаємося взяти якийсь окремий приклад якоїсь країни і неприродньо цей досвід втілити в Україні. Ні. Звичайно, що ми повинні враховувати наші умови, нашу ситуацію складну, враховуючи ситуацію і проведення антитерористичної операції на Сході. З польської поліції ми запозичуємо дійсно багато, тому що є спорідненість велика, ментальна, історична з Польщею. Тому, звичайно, що нам дуже легко з поляками співпрацювати. І поляки є стратегічним союзником України. Я думаю, що колись ми запозичимо і рівень заробітної платні від польської поліції, обов'язково це теж зробимо. Але все з часом. Не можна за один день провести всі реформи, але ми бачимо дієві, реальні результати на даний час вже. Ми можемо якось до них вже сьогодні доторкнутися. Це одна з таких подій. В Любліні реалізовує проект «Разом безпечніше» із управлінням Міністерства внутрішніх справ у Волинській області. І тут ми можемо бачити результати власне цього проекту. Це, по-перше, і передача обладнання, по-друге, це обмін також досвідом між правоохоронцями з обох країн. Таким чином, ми можемо спільно запобігати злочинності, тому що ми знаємо, наскільки різними є злочинці по тій чи іншій стороні, і вони навчилися використовувати слабкі сторони тієї чи іншої організації. Таким чином, об'єднуючи зусилля, ми можемо запобігати багатьом злочинам. І об'єднуючи зусилля, ми робимо просто життя мешканців Волинської області і Люблінського воєводства безпечнішим, адже безпека – це найголовніша цінність поліції, найголовніша річ, за яку вона, власне, бореться. Кожен райвідділ, міськрайвідділ отримує по такому автомобілю, який буде практично, ви бачили, обладнаний і спеціальною валізою, відеокамерою, тепловізором. І я думаю, що кожен райвідділ буде мати на себе на озброєнні в автопаркі даний автомобіль. А скільки в Луцьку залишиться, відомо? В Луцьку, я думаю, що у нас по райвідділах ми віддаємо 18 автомобілів, і 20 автомобілів залишиться в місті Луцьку. Машина досить серйозно обладнана. Якщо брати порівняння, я думаю, що так для загалу, вартість спільного проекту і даних всіх автомобілів вартує 1 680 000 євро. Для порівняння, вартість одного тепловізора коштує 6 200 євро. Тобто кожен обладнаний досить потужними відеокамерами, фотоапаратами, також дорогим. Który był realizowany i mówiłem o projekcie, który teraz jest realizowany, teraz jest skończony. Ale tak jak wspomniał pan minister, tak jak wspomniał pan marszałek, mamy możliwość korzystania od przyszłego roku z nowych projektów Unii Europejskiej. Zamierzam się spotkać z panem generałem Szpygą jesienią tego roku po to, żeby ustalić szczegóły, z jakimi projektami jesteśmy wspólnie zainteresowani i w jakich będziemy uczestniczyć w latach przyszłych. Zwalczania przestępczości w internecie, zwalczania przestępczości drogowej, czyli wypadki drogowe, czyli współpraca policji ruchu drogowego i zwalczanie przestępczości gospodarczej, wyłudzanie podatku VAT. Pani Eno, mogę prosić? Dziękuję. Na nawiązanie, stawane na początkową pozycję.
Віталік. Я, княжна Волинського краю і славного міста Луцька, щиро вітаю хлібом. А мені учні Луцького правозавчого ліцею посиленою фізичною підготовкою чарівні Вікторія Ковальчук та Марта Мельник. Шановні присутні, я прошу вас хвилиною мовчання вчити пам'ять загиблих співробітників військовослужбовців Національної гвардії Міністерства внутрішніх справ України під Верховною Радою. Дякую. Анна Тулей, заступник директора департаменту міжнародного співробітництва та європейських форумів. Михайло Апостол, рад воєводський комендант поліції в місті Любліні. Голова Волинської обласної ради. Ярослав Юрій Вербич, заступник Луцького військового. Павел Слоїковський, керівник спільно-технічного секретаріату програми транскордонної співпраці Польща-Білорусь. А його прикордонний та міжрегіональний вимір наочно демонструє їхній практичний механізм. Дословно показує кожному з нас, на чому полягає співпраця поліції Польської України. До слова ми запрошуємо заступника голови Волинської облдержадміністрації Сергія Кошорука. Співпраця між Україною і Польщею, між Воєводством Лубельським і обводом Волинським, президентом Польським, рządu Polskiego, народу Polskiego, за то спирання допомогу, яку ми отримуємо в 24 роки. Якраз є, власне, оця підтримка християн один в одному, таку особливу, одну хвилину. Кону, який ми будемо дотримуватися. Господу помолимо! Благодійственне мирне життя і нім обласній владі всім парітам моїм та її волю за честь, за славу, за владу. Сажу українському народу.
Служу українську народу! Старший сержант міліції поїв. Приказує, їхав то добре служу. Вчора то зря. Служу українському народу. Служу українському народу. Вітаю зі святом. Ті добре, братовий, добре служав. Дякую дуже. Служу українському народу. Вітаю зі святом. Я в міліції рихтую. Служу українському народу. Старший збирати міліції. Вітаю зі святом, пане. Служу українському народу. Служу українському народу. Це так, на кожен автомобіль таке, щоб воно там на столі, так фотоапарат, відеокамера, значить тепловізор, чемодан. Це в Америку, реально, в Америку. Картинка, чи в центрі буде?